Тим часом сам Олег Ляшко створює свою нову політичну силу – радикальну партію. Наразі йде збір підписів українців за реєстрацію нової політичної партії згідно закону України. Подробиці проєкту дізнавалася Любов Верещага. Мета партії, за словами Олега Ляшко, – ротація еліт. Депутат хоче привести в політику, яка страждає від засилля старих кадрів, молодих хлопців і дівчат. Ідеологією радикальної партії стане україноцентризм в зовнішній і внутрішній політиці. Серед завдань своєї партії Ляшко бачить розвиток села, підтримку національного виробника, обмеження імпорту, скорочення депутатів і чиновників, страхову медицину. Радикальна партія України, вона сьогодні створюється для того, щоб люди наконец-то поняли, что надо менять эту систему, менять власть. Должны прийти молодые, перспективные, активные люди. Якби у нас побільше в Раді було таких молодих, енергічних людей, як Ляшко, то, я думаю, не придумували б ці всі реформи. Я за те, щоб молоді були в парламенті. У Луганську відкрита громадська приймальня нардепа, де кожен може звернутися до Ляшко за допомогою. Прийом ведуть юристи-волонтери, які безкоштовно можуть дати коментарі за будь-якою справою. Я можу, звісно, взятися за консультацію з більш старшими колегами. Якщо ні, я можу посоветувати чоловіка, який допоможе в вирішенні даної проблеми. Для того, щоб офіційно зареєструвати партію, радикалам необхідно зібрати 10 тисяч підписів громадян за її створення. Нардеп вважає, що його тезіси про докорінну зміну влади підтримає необхідна кількість українців. Нагадаємо, що Олег Ляшко також вимагає ліквідації Комуністичної партії України, як пережитку минулого, який гальмує розвиток політики в Україні.